представники Уповноваженого з прав людини разом з громадськими моніторами під час перевірки Магальського дитячого будинку-інтернату виявили факт порушення прав людини. В яких умовах знаходяться підопічні, що виявили та хто понесе за це відповідальність? Про це все говоримо сьогодні в програмі «Тема дня». Мої вітання. В студії для вас працює Євгенія Гайфер. Спікер програми сьогодні буде Богдан Бойко, координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Чернівецькій області. Також з нами на прямому скайп-зв'язку буде Антоніна Вишневська, моніторка національного превентивного механізму, яка також долучалася до моніторингу в Магальському дитячому будинку-інтернаті. Вітаємо вас, пані Антоніно. Вітаю. Ми надамо вам слово трішечки пізніше, наразі повертаємося до нашої студії. Також я нагадую нашим телеглядачам про те, що ми працюємо в прямому ефірі і ведеться трансляція на нашій сторінці ТРК Буковина на Фейсбук. Тож, якщо у вас, шановні телеглядачі, виникають запитання з цього приводу, ви можете залишати їх в коментарях під трансляцією та отримувати відповіді під час прямого ефіру. Отже, вітаємо вас, пане Богдане, в нашій студії. І перед тим, як ми безпосередньо будемо обговорювати порушення, які ви там виявили, для початку, що стало приводом до того, щоб ви туди завітали? Вас запросили, вам хтось повідомляв про те, що там є якісь неналежні умови, чи це була, скажімо, планова перевірка? Доброго вечора, телеглядачі. В рамках реалізації національного превентивного механізму у нас відбуваються постійні візити до місць, де люди самостійно не можуть вийти за територію, до так званих місць, до закладів закритого типу. Ну і цього разу у вересні ми завітали до даного закладу. Тому, звичайно, що ми спілкуємося постійно з громадськістю, і дехто і самостійно відвідує деякі заклади, і тому інформація у нас була про певні умови перебування. Тому на основі цього ми вибрали моніторинг саме цього закладу. Так, пані Антоніно, якщо ви нас чуєте, розкажіть, будь ласка, от ви фактично моніторили там ситуацію, були під час перевірки. Що виявили, які, на вашу думку, були основні порушення? Ну, особисто, що мені перше вкинулося в очі, так, ну, спочатку я намагалась побачити щось хороше, а потім вже в ході нашого моніторингу, перше це порушення було в кількості їжі, так, вона не відповідала нормі, яка була вказана в подачі. Також, ну, мені дуже не сподобалось те, що там кругом номера. Я запитала, що це за номер, вони кажуть, це кожна людина, яка у нас тут перебуває, має свій номер. Для мене особисто не зрозуміло, чому люди під номерами знаходяться, якщо у кожного є імена, прізвища. Щодо їжі, ви сказали, що виявили про те, що порції були недостатні. Як, власне, ви це виявили? Ну, взагалі, в нас по правилам там брати 6-8 порцій, важити, потім ділити і середні вичисляти. Ми спробували, ну, зробити такий тест, так, і в кожному був недовіз. Тоді ми взяли ще декілька порцій і зважили вже 15 порцій, думали, можливо, нам не пощастило і взяли якусь порцію, але, ну, як наш тест виявив, у кожній порції був недовіз. Ну, а також на кухні ми моніторили, там були просрочені харчові продукти, ну, були порчені продукти. Дякуємо, пані Антоніно. Надалі ми будемо повертатися до нашої студії. Отже, продовжуємо щодо порушень. Ми почули, які нам розповіла пані Антоніна, власне, які побачили ви і в яких умовах фактично знаходяться вихованці цього закладу? Значить, ми можемо сказати, якщо ми говоримо про порушення, то ми говоримо про те, що при вході, одразу коли ми зайшли до закладу, то нашу увагу привернув лозунг закладу, який звучить як «легко любити красивих і здорових, спробуй полюбити замурзаних і хворих». Так? Тобто одразу ми зрозуміли, про що говорить цей лозунг і як сприймає адміністрація мешканців даного закладу, своїх підопічних. Так? Звичайно, що протягом моніторингу ми побачили ще один лозунг,
От, який звучав приблизно так: праця позбавляє людину від трьох головних зол – нудьги, пороку і нужди. Директора, ви запитували, чому? Да, ми запитували, чому. Ну, він там говорив, що це не я написав, це Вольтер. Да? От, тому, на нашу думку, такі вислови, вони принижують гідність підопічних, і ми вважаємо, що, по-перше, підопічні мають бути чисті в даному закладі, і з ними потрібно поводитися так, як розуміючи, що вони мають такі самі права, як і інші. От, і з другого боку, про другий лозунг, ну, це тема трошки об'ємніша, оскільки я чув сьогодні коментар директора по радіо, то він говорив про те, що значить, трудотерапія, так, діти, і це труд, і праця, і вона там. Це. Ми говоримо про те, що це дитячий будинок-інтернат, де перебувають діти з інвалідністю, так? І, звичайно, що кожна людина з інвалідністю має індивідуальну програму реабілітації. І трудотерапія – це один із елементів цієї програми реабілітації. Але є багато інших шляхів реабілітації для дітей, ми говоримо про дітей. Це можуть бути певні ігрові вправи, це можуть бути певні корекційні вправи з психологами, це можуть певні логопедичні служби. Є дуже багато інших вправ. Там такі вправи проводяться, ви запитували? І кажуть, що проводяться. І більше того, ми побачили там, що є іграшки, є багато таких от ігрових засобів, є басейн з кульками. Тобто це якраз такі ймовірні засоби реабілітації. Проте, ну, деякі іграшки були запаковані збірками. От, в підопічні на території під час нашого перебування грали тільки одним м'ячиком. От, а в приміщенні ми знайшли декілька. Ну, тобто, але зато ми бачимо лозунг, що труд там від чогось позбавляє, від якоїсь скуки позбавляє. Ну, треба так працювати з дітьми, щоб їм не було скучно. Якщо говорити про трудотерапію, що ми побачили про заклад, так, то перш за все треба сказати, що в закладі є велике господарство. От, і, звичайно, деякі підопічні працюють на ньому. Проте підопічним людям, особам з інвалідністю, значить, в документах медичних або рекомендується працювати, або не рекомендується. Проте журнал із трудотерапії був заповнений не повністю. Тобто прослідкувати достовірно, хто працював, скільки працював, і це досить важко. Причому ви виявили, що він був неповністю? Ну, відкрили, побачили, що він не заповнений. А, можливо, просто ніхто не долучався до цієї трудотерапії? Ми запитали, сказали, що долучалися. Більше того, є люди, які там, що, як за словами, ну, і самих підопічних їх, і за словами працівників, їм подобається працювати, вони в цьому бачать щось хороше, і тому є таке. Проте потрібно... В приміщенні які були виявлені порушення, можливо? Ну, в самому приміщенні треба сказати, що замінені металопластикові вікна, це вже буде тепліше людям. Ми побачили, що замінюється білизна постільна, переться, білизна чиста у підопічних. Проте в одному із кабінетів реабілітації ми побачили речі, які нам не зрозуміло, чому вони там повинні бути. От, кімната реабілітації. Натомість в куті за шафою ми побачили відрізки арматури, ми побачили держаки дерев'яні від якихось інструментів незрозумілих. Там був молоток, там якісь були плоскогубці, там були предмети, які нагадують шило, камені. Ми от знаємо, що директор говорить, що це у нас такі предмети використовувалися то для квітів,
то використовувалися для ремонту взуття. Проте не створено умов необхідних. Потрібні створені бути необхідні умови для таких речей. До речі, про це. Наша знімальна група сьогодні також побувала в цьому дитячому будинку-інтернаті. Власне, навіщо ці конструкції, ті приладдя, вони запитали в самих підопічних цього закладу. Давайте послухаємо, що вони про це кажуть. Помагаю, санітаркам помагаю. Як тобі їжа? Смачна? Смачна. Замітаю, ним, ліжка робимо. А порції дають достатньо чи хотілося б, щоб більше було? Більше. В цьому кабінеті я вирощую вазони. Мені потрібно, допустимо, якщо я, допустимо, великі вазони, да, я беру їх, підпираю, допустимо, залізами або дерев'яними цими патиками. Приходять тут діти, займаються, є вихователька для цього кабінету, допустимо, шию капці дітям, якщо, допустимо, прибались капці, допустимо, шию капці. Прутиками тими залізними, які були, молотком, ти їх використовував? Ні, я не використовував, то молоток і той шило, то було для капців, допустимо, набоки треба там було зробити, обшити в кругову, манжети, обширити, допустимо, саму довжину ноги, допустимо. Більше нічого з тим не робили молотком? Ні. То було для вазонів, ті іменно заліза, а шило і то для капців, іменно для капців, от і все. Для того, щоб бити дітей, ні, такого не було. Такого не було. Ми прослухали коментарі. Такий заклад передбачає те, що підопічні можуть працювати. Це не порушення і взагалі як це регулюється? Праця підопічних в такому закладі? Якщо підопічному, якщо ми говоримо про працю, ви запитали, то я вже говорив про трудотерапію. Якщо ми говоримо про різні гуртки, про різні майстрування, то це, звичайно, плюс і це вітається, і це дуже добре, коли заклад активно займається такою гуртковою роботою, де б мешканці могли зайнятися чимось і зайнятися чимось корисним, таким чином реалізовувати себе. От. З приводу даного сюжету, я хочу сказати, що, по-перше, дуже сумно, що підопічному прийшлось пояснювати і переживати з цього приводу. Напевно, адміністрація мала б займатися такими поясненнями. Так, тому що адміністрація саме створює побутові умови. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про те, що чи били когось, чи не били, значить, я хочу розповісти нашим телеглядачам, можливо, у нас буде нагода детальніше на цьому зупинитися пізніше, але наш моніторинговий візит реалізовувався в рамках національного превентивного механізму. Цей механізм, в самій назві закладено визначення превентивний, тобто він попереджує можливі якісь негативні моменти в перебуванні даних осіб. Ми побачили такі предмети в даній кімнаті, і вони можуть використовуватися для якихось негативних речей, можуть. Але ми, звичайно, що не бачили, що вони використовувалися. Але чи можуть такі речі бути в кімнаті? Чи немає для цього бути відведено окремого приміщення? І чи не становлять вони небезпеки, просто там знаходячись? Не кажучи про те, що їх може хтось використовувати там за призначенням чи без призначення? Так от я і хотів про це сказати, що якщо підопічний має нахил до тих чи інших робіт, то йому потрібно створити певні умови на це. Кімната реабілітації, там є тренажери, стільці, шафи, але потрібно, якщо людина займається шиттям, звичайно, що створити певні умови, допомогти цій людині. Є ж окремі місця, і вони, звичайно, щоб сприяли такій реабілітації. Скільки підопічних знаходиться в цьому закладі? Заклад розрахований на 75 осіб, проте на час нашого візиту перебувало 61 особа. Те, що там є люди старшого віку, тобто заклад розрахований на дітей від 4 до 35 років вже дорослого віку люди, те, що там були старшого віку і до 63, це норма, так повинно бути, чи це порушення? Які діти якого віку повинні бути записані у положенні про заклад? Про цей інтернат і про інші заклади записано у положенні. А в положенні записано, що там можуть перебувати діти віком від 4 до 18 років,
а так діти з інвалідністю віком від 4 до 18, а також особи з інвалідністю віком від 18 до 35 років. Це записано в положенні. Отже, якщо там були люди понад 35 років і аж до 63, то є невідповідність з положенням закладу. Якщо є необхідність така, щоб там були, щоб там перебували люди такого віку, то потрібно вносити зміни в положення, так? Але потрібно з тим щось робити. Цей заклад знаходиться під опікою обласного департаменту соціального захисту населення. Ми поспілкувалися з заступником департаменту. Давайте послухаємо думку його з приводу цього. Магальський дитячий психоневрологічний інтернат – це одна з 7 установ, яка підпорядковується департаменту соціального захисту населення і фінансується з обласного бюджету. Приблизно 4 мільйони гривень в рік, в тому числі і на харчування, визначені суми, які дорівнюють приблизно 53 гривням один в день на харчування для цих людей. Що там за люди знаходяться? Там знаходяться діти до 18 років, але є і люди, які за 18 до 35, і є декілька осіб після 35 років. Ці люди просто виросли в цій установі, і вони залишилися там, бо по досвіду переведення їх в звичайні дорослі будинки, вони потрапляли в стресові ситуації і були близькі до суїциду. Їх просто повертали в цю установу, де вони звично виросли, де вони спілкувалися зі своїми близькими друзями, і там вони більш-менш знаходяться в нормальній такій ситуації. Але в майбутньому ця установа буде міняти свій статус, бо дітей все менше залишається. Більш суттєва річ – це гроші, які люди мають своїх державних соціальних допомог або пенсій, які їм виплачуються 25%, ідуть на їхні особисті витрати, і ці витрати визначають опікуни, які призначені там же в інтернаті. Гроші знаходилися на депозитах, наскільки мені там відомо. Але головне в таких речах не як вони зберігалися, головне, куди вони втрачалися. 2015 рік – це остання перевірка, у нас раз в 3 роки перевіряється. І запланована наступна перевірка на кінець цього року. Наскільки нам відомо, з 2016 року гроші почали відкладатися на депозит. Ідея ніби непогана, бо гроші знецінюються в звичайному житті. Але ще раз повторюю, головне, як вони витрачаються, ці гроші, на що, і ця комісія дослідить і зробить відповідні висновки. Директор установи несе відповідальність, бо він відповідає за все, що робиться. Але контроль має бути з нашого боку. Тому ми зробимо перевірку, поглянемо, що. Ми почули коментар. Ваша точка зору з цього приводу? З якого саме? Те, що ви почули з коментарів. Та багато було сказано. Стосовно фінансування, наприклад, депозитних рахунків. Стосовно, давайте вже завершимо тему перебування осіб. Я ще раз повторюю, от наш коментатор сказав про те, що в майбутньому, от мене цікавить, тільки в якому, далекому чи близькому. Важливо, щоб це було в близькому майбутньому, щоб документи були приведені в відповідність. От у цьому справа. Цим потрібно займатися, знаєте. В минулому році були внесені зміни до цього документу, до положення. Це стосовно даного пункту, даного моменту. З приводу опікунів, то варто сказати, що позиція є наступною. Я трошки поясню, про які кошти йде мова. Кожна людина з інвалідністю отримує пенсійні кошти. Якщо вона потрапляє до закладу закритого типу, зокрема до інтернату, то 75% з цієї суми відраховується на рахунок інтернату автоматично. А 25% цієї суми – це особисті кошти мешканців, які, якщо мешканець не дієздатний, то опікун є у мешканця, і він йому має допомагати витрачати ці кошти на його потреби. Ви моніторили, як витрачались кошти, ці 25%? Так, переважно кошти не витрачались. У цьому і справа, що директор нам говорив, то в них все є, їм нічого не потрібно. А так куди дівалися ці кошти? На що вони кошти були переведені, витрачені? Ми побачили документ, згідно якого в 2017 році кошти були переведені на депозитні рахунки. І ми говоримо і закликаємо, щоб тих 25% коштів витрачалися на тих
осіб, яким вони належать, яким держава їх виплачує. Можна сказати, що це привласнення чужих коштів? Я так сказати не можу, але я можу сказати, що кошти, які належать людям, 25% мають витрачатися на їхні потреби. Також ми поспілкувалися із директором Мигальського дитячого будинку-інтернату. Давайте послухаємо його думку. Комісія казала, що не знайшли журналу обліку коштів, які витрачають на підопічних. У вас він є? Є. Є в бухгалтерії, можна подивитися. Документи, акт, ну, документи, що доказують, доводять, на що були потрачені особисті кошти підопічних. Є документи. А чому комісія визначила, що їх немає? Там не було одного акта. Заключительного акта не було. Всі чеки, товарні чеки, то було, а заключительного акта не було. А чому його не було? Тут упущення таке було. Упущення. То, що акт составляється опікун, робітник бухгалтерії і вихователь. То щось один з них. Ну і ви будете складати цей акт? Вже в той же день составлений вже той. В той же день був составлений той акт. А журнал обліку тих коштів, які надають допомогу, волонтери? Ну, волонтери дають допомогу в основному продуктами питання, м'яким інвентарем, одяг, взуття і кошти. Кошти здаються одразу в касу, з каси здаються в банк, тому що ми не маємо... Документів по цьому немає? Є чек, здається, якщо є чек приходу цих грошей, і вона відчитується кожен місяць, є, яку допомогу отримали в натуральному виразі і в денежному вираженні, що ми отримали, медикаменти, що отримали, то є отчетність така. Ми почули думку директора. Ви були на місці, ви перевіряли всі ті кошти, ті документи, на що вони витрачаються, в тому числі і те, що приносять волонтери в грошовому еквіваленті і не тільки. Так, ми звертали увагу на ці моменти. Хочу сказати, що має бути якийсь облік таких коштів. Були акти для... Цього було недостатньо? Для кількох осіб. Ну, це було кілька осіб, щоб ви розуміли, так? З усіх. То для них там були якісь витрачення коштів, ну, це було, я кажу, там, наприклад, четверо осіб, щось близько цього. От. І для них ми бачили акти і бачили чеки, куди витрачали ці кошти. Але якогось системного обліку, щоб ми чітко побачили, що і коли було витрачено, то заведено, ми цього не побачили, скажімо так. Можливо, зараз він є, директор говорить, що він є, але на момент його не було. Що фактично має бути далі? Тобто ви моніторили, бачили ситуацію, виявили порушення. Хто має нести за це відповідальність, яку і чи зверталися ви до каральних органів? Я би хотів ще звернути вашу увагу перед тим, як відповісти на ваше питання, з вашого дозволу, звернути на таку дуже важливу увагу, як благодійна допомога, те, про що говорив директор. Значить, Мигальський будинок-інтернат, як ми знаємо, він є дуже такий відомий в Чернівцях, Чернівецькій області, бо туди дуже багато допомоги надходить від благодійників, від активних мешканців нашої області і навіть за межами області. І дуже, коли ми побачили ті, наприклад, яблука, які лежали у підвалі, і багато яких були гнилі, тобто як в ящиках їх занесли, так вони і зігнили. Або ми бачили там інші продукти харчування, то ми хочемо звернути увагу і хотіли б закликати адміністрацію цього закладу все-таки раціонально використовувати ті продукти харчування, що приносять благодійники. Благодійники принесли для людей, для мешканців. Вони хочуть, щоб мешканці, відповідно, їх спожили, з'їли, а не щоб вони просто лежали у підвалі. Про відповідальність за ці порушення, так, які ви бачили. А далі за результатами нашого візиту, значить, відбувається, по-перше, ми публікуємо прес-реліст на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. От, відповідно, до нього має доступ громадськість, преса.
А далі ми готуємо досить детальний звіт за результатами нашого відвідування даного закладу із фотокартками, з усім, і відправляємо до секретаріату уповноваженого. А далі готуються листи реагування, які направляються до обласної державної адміністрації, до профільного міністерства, а також, якщо це необхідно, до відповідних органів. Зокрема, і можуть бути звернення до компетентних органів, які вже будуть бачити, які вже будуть розглядати, є в цьому порушення законодавства чи немає. Якщо є, то вони вже будуть визначати, що далі з цим робити, і будуть вживати необхідних заходів у межах їхньої компетенції. Коли наступна перевірка має бути? От подивитися, чи виправили недоліки, можливо, чи ні? Візити в рамках національного превентивного механізму відбуваються завжди без попередження будь-кого. Ніхто не знає, ніхто не знає, коли будуть такі візити. Я зараз не скажу вам, коли буде наступний візит. Але такий повторний візит, він може бути в такому закладі. І він також може бути і в іншому закладі закритого типу на території Чернівецької області і України, тому що в інших областях також відбуваються такі візити моніторні. Дякуємо, пане Богдане, що знайшли час сьогодні прийти до нашої студії. Дякую нашим глядачам за увагу. Я ж з вами прощаюсь до наступного тижня, а вже у вихідні дивіться тему Дня культура.